Росіяни вже заходили в місто. Був трупний запах. Горіли тіла, і все це розбросано було просто по дорозі. І ми в один день опиняємося в окупації. Кажу, я не буду опускати ні руки, ні голову перед вами. Город просто на деби встав. Почали стріляти вгору, а людей це не лякає. І тебе нічого не зупинить? Я казала ні. Працювати на Росію не буду. Дуже багато людей так просто зникли. І я розумію, що мене везуть на розстріл. Ми тут загинемо, то хоча б люди будуть знати, що хто тут жив і як ми тут були. Війну я зустрів в Херсоні, бо я працював в Херсоні. І я розумію, що в мене ж сім'я в Воронцовці, треба якось вириватися. Це при тому, що був прямий настрой йти воювати, бо що робити. І я просто для того, щоб не їхати самому, бо це кощунство їхати самому при майже окупованому місті, я виходжу в стрім і кажу, що, будь ласка, кому треба, є пуста машина, я їду в Воронцовку, кому треба, будь ласка, ось мій телефон, пишіть, візьму на борт. Мені за першу ніч, здається, за першу ніч написало близько 70 чоловік. Мені там пише, я вагітна жінка, лежу в лікарні на сохраненні, мені треба виїхати. Я мама з 2-місячною дитиною. Я дівчина, і в мене там онкохворий батько, і треба забрати. І прямо у кожного, що не історія, то сльози. І тут я усвідомлюю, а в мене ж ніхто не займається евакуацією. Ніяких зелених коридорів. Я розумію, що це та ніша, яку на сьогодні не кожен візьметься закрити. Бо це треба знати місцевість, це треба мати сміливість, готовність, надійну машину. І я зрозумів, що це моя ніша. Ми цей стрім знімаємо для того, щоб вдруг з нами щось трапиться, щоб ви знали, коли ми виїхали і на чому. BMW X3, веземо важливий груз для Нововоронцовки, мирний цивільний груз. І евакуюємо жінок і дітей. Всім гарного дня і, надіюсь, на Воронцовці побачимось. Через кілька днів після цієї дати ми завітали з чоловіком до Андрія і до його дружини. І всі ж такі на кіпіші. А Андрій такий спокійний і постійно ходить із телефоном. Тоді постійно говорили про те, що ось уже там їде колона на орківської техніки на Нововоронцовку, окупують, і всі цього боялися і нервували через це. А Андрій такий, знаєте, були фразочки по типу «колона не доїде», або «колона вже стала», або іще щось. Буквально через кілька днів після цього він мені телефонує ввечері і каже, що треба мене підмінити. Збирати інформацію з окупованих територій і передавати за конкретною схемою нашим структурам, тому що в глибокій окупації не було очей і вух, і йому дуже потрібна була допомога в цьому напрямку. Я кажу, Андрій, я не знаю, як це робити. Я не розумію. Я північ і південь путаю. Бо я не можу передати хлопцям, що хлопці там з такого-то по такий-то населений пункт приїхала Кракозяба. Потрібно було володіти цими термінами, потрібно було розуміти різницю. Частный сектор. Коли почалися обстріли вранці, то з чоловіком вирішили, що все, беремо зброю і йдемо воювати. Десь о 10-й годині ми вже були в військкоматі, а там був повний безлад. Приїхав комбриг і сказав, що все, тероборону розпускають. І от людей зі зброєю просто випустили. Сказали, йдіть, бо вже руські тут на під'їзді. Забрали зброю. З тим і почали воювати.
Мене звати Катерина. Це не є моє справжнє ім'я, воно змінене з міркувань безпеки. До початку повномасштабного вторгнення я проживала і працювала в Києві. За декілька днів до вторгнення я вирішила поїхати до моїх батьків. І вже окупацію, скажімо так, я зустріла, будучи в батьків вдома. Я розуміла, що якби я виїхала, а вони залишились в окупації, я не розуміла, яким чином я могла б їм допомогти. Тому я вирішила залишитись. Хочу сказать, что референдум, как запланировали мы, 11 часов, он состоится. Я з міста Стаханов, це нині називається Кадіївка. Це приблизно там 70 кілометрів від Луганська. Моє таке протистояння у місті почалося, тобто ще до 2014 року, коли я вперше побачив там озброєних чоловіків у своєму місті. В той момент з нашого Стаханова почали вже масово там вивозити людей на антимайдан, так званий, людей за гроші. Я бачив ці автобуси, котрі їхали до Києва, щоб там на антимайдан тут приєднатися. І мені хотілося показати, що в нашому місті є прихильники Майдану, прихильники Революції Гідності. І ми намагалися там малювати трафарети якісь, там писати написи різні на стінах. Наприкінці там весни 2014 року у нас була там дуже показова така подія. Два хлопці, там ще школяри, вони полізли на терикон у центрі міста, щоб встановити прапор України. По ним відкрили вогонь з вогнепальної зброї вже, з пістолету. Дуже добре, що там в них не влучили, але могли. Це вже досить серйозний дзвіночок був усім, хто якісь акції влаштовував. Коли ми вже хлопців застикували між собою, вони почали самостійно там працювати. Це був партизанський загін з 13 осіб, з 13 чоловіків. Командир і публічна особистість. Позивний в нього «Відьма». Мій чоловік весь цей час перебував в цьому партизанському загоні. Вони не були між собою злагоджені, але почали працювати. В перший тиждень після початку повномасштабного вторгнення почали будувати блокпост на виїзді із Нововоронцовки в напрямку Осокорівки. Я там була, коли будували його, коли звозили там мішки з цементом. Там стояли наші місцеві хлопці. І ще 60-ї бригади Збройних сил України, якщо не помиляюсь. Я пам'ятаю цей вечір, це було близько 9-ї години вечора. І було нам дуже чути вибух. І хтось сказав, що це розбили наш блокпост, і хлопців там немає. І це дійсно був обстріл впритул, і їх збирали частинками. Ще багато днів після того збирали там особисті речі хлопців, телефони, десь якісь частини тіла і так далі. І, мабуть, саме через це почалась діяльність моя. Я її вчив прямо як на лекціях. Я їй розповідав, де північ, південь, захід, схід, де як означають там ті чи інші одиниці техніки військової, чим там град відрізняється від урагана, що таке гусянка, що таке коробочка, там, що таке мішки, як орієнтуватися по географії, там, по населеним пунктам, де які балки знаходяться. Прямо вчив, і вона прям вчилася. Умнічка навчилася. Андрій скинув мені контакти хлопців, які на той момент перебували в окупації. Спочатку це було чоловік 6 або 7, але потім ми розуміли, що якщо ми хочемо досягти якогось результату, і військовим це було потрібно, то нам потрібно розширювати територію, яку ми охоплюємо. І ми почали там через
Я говорю там з Сашком, там є знайомі там-то в тому населеному пункті? Да, є. Перевірені, нормальні, адекватні? Да. Давай будемо працювати. Перші дні, коли я займалася цією діяльністю, я сиділа за столом, ось мій блокнот, телефон, ноут. Я не виходила, в мене в сусідній кімнаті кухня, я просила чоловіка принести мені поїсти, бо я боялась кинути оце місце і десь щось завтикати. Коли місто почало такий, знаєте, супротив, не керований владою. Слава воїнам ЗСУ! Ми відкрили госпіталь, тому що розуміли, що люди підуть на мітинги, будуть жертви, їх не можна буде возити до лікарень, і серед хлопців будуть 300, то треба допомагати так, щоб русські їх не забрали, не скалічили. Шпиталь проіснував десь з 28 лютого по середину березня. Тобто в самому центрі міста, під очима у ворога, але вони його не бачили. До насильницького спротиву «Жовта стрічка» я доєдналася вже після мітингу в Херсоні. Почала виконувати завдання. Пов'язування жовтої стрічки, патріотичні плакати, графіки, спалювання рашистської пропаганди, символів рашизму, їхні триколори. Також налагоджені центри, скажімо так, з поліграфії, які забезпечують друк листівок, які потім передаються в визначене місце. Також в Криму налагоджено пошиття прапорів. Не в такій великій кількості, звичайно, як хотілося б, але тим не менше, от саме ці прапори ми спочатку пошили, потім поширили і вже далі підняли. Середини літа 2014 року я вже створив сторінку у Твіттері проукраїнську, тому що я розумів, що спротиву на вулиці вже не буде. Вже там деякі активісти сидять по підвалах. Ну, це вже дуже небезпечно. І ця небезпека там не просто арешт. У 2014 році не було арештів, просто вбивали. І дуже багато людей так просто зникли. Когось катували, довго тримали, когось живим скидали там шурфи шахт. Це був такий мій спротив спочатку, розповідати, що відбувається на окупованій Луганщині. Хтось більш радикальні якісь методи обирає, там, на кшталт там, ліквідація ворога фізичної. Наші українські диверсанти в українському спротиві вміють робити чудеса, тому що, як не крути, але спротив без диверсій. Якраз бойові чайки в тому числі показують те, що є те зерно української нації в Криму. При необхідності вони зіграють свою роль і грають вже свою роль. У мене знайомий є, і він сам з Керчі, дотичний до них. І він мені іноді скидує інформацію, коли була ситуація з Севастополем, коли наші дуже влучно поцілили в штаб. Там присилали голосові повідомлення, де підтверджували попадання і коректували, скільки вижило, скільки виїхало. І це вселяє надію, що хлопці і дівчата працюють. Кримські бойові чайки. Ми є одним з представників руху спротиву в окупованому Криму. Ми долучені як до підтримки інформаційної боротьби, так і до безпосереднього знищення ворога шляхом підриву залізничних колій, заправок, автівок російських військових, збір даних на окупантів та колаборантів, також до передавання координат військових частин та складів. Допомагати військовослужбовцям я почала десь на початку березня. Яка була моя послідовність дій?
От зв'язковий телефонує, каже, там пройшла колона техніки. Вот сейчас идут танки. Один идет, второй, третий, и идут на Херсон. Я телефоную в населений пункт наступний. Говорю, зараз до вас там їде 7 одиниць техніки. Скількись то колес, скількись гусениць. І так ми супроводжували цю колону. Кожна відмітка із окупації була передана мною військовослужбовцям нашим. Це була або артилерія, або розвідка, частіше всього. То ми передавали конкретно їм. Я почав просто писати, що коїться, і на мене почали підписуватися люди з різних регіонів країни. Це був як такий призив к дійству, скажімо так. Я навпаки вийшов і почав гуляти по всьому місту. Я бачив, де вони заселяються, куди вони ставлять техніку. І просто, повернувшись додому, я намалював таку собі карту, тобто зробив скріншот на Google картах і позначив красними червоними кружочками, куди вони заселяються, де ставлять блокпости, скільки чоловіків я там зі зброєю бачив, і просто його виклав у Twitter. І згодом вже мені вже в особисті повідомлення в Твіттері постукалися і сказали: «Аго, хлопець, це небезпечно відкритий доступ викладати. Ти можеш зробити набагато більше, якщо будеш безпечніше передавати в особисті повідомлення нам». У нас були джерела, які ми називали ОБС. ОБС – це «одна баба сказала». Люди часто в буденних розмовах передавали набагато більше інформації корисної, аніж тоді, коли в них запитуєш напряму. І вони один одному, переказуючи оці якісь події, просто розказуєш про свій день. Проїхало 4 танка, ще щось. І люди, які нам передавали інформацію, вони просто знали, де слухати. Навіть оці такі маленькі повідомлення, здавалося б, незначні. Проїхала якась машина на колесах, орків повезла, з пункту А в пункт Б. Але коли передаєш військовим, це може бути тим частинкою того пазлика, який допоможе все скласти так, як треба. На той час в селі Дучани була старостою Алла Торчанська, а потім, коли вже дучани окупували, вона допомогла домовитись із місцевим окупаційною адміністрацією і, власне, дозволили мені завозити виключно гігієну, дитяче харчування і медикаменти від ОРВІ, і дозволили вивозити тільки жінок і дітей. І я вперше, це було дуже страшно, вперше поїхав в окуповану територію, і, звісно, мене на кожному блокпосту сприймали дуже вороже. Там і морди в пол клали, і я попробував на вкус вперше в житті дуло автомата. В житті в окупації немає нічого доброго. Спочатку це, звичайно, був неймовірний страх, відчай, тому що ти не знаєш, що робити. Люди в окупації спочатку, скажімо так, проявляли протестні настрої. Херсон – це Україна! Але вони дуже швидко були придушені. Тобто окупанти, які приходили, які до нас прийшли, вони були максимально жорстокі. Этими гранатами, якими там все нічого. Це були фізичне застосування сили, це були залякування, моральна давка, постійні обшуки, перевірки. Це все дуже сильно впливає саме на психологічний тиск на людей. Я був свідком того, як переді мною стояла машина, водій, чоловік і дружина з боку, і їх двоє. І в них там із речей 3 сумки. І от вони виїжджають. І один із окупантів, видно такого гопнічого типа, переводив взор на жінку і каже: «Дай мені в оренду жену». Ця картина має до сих пір перед очима, коли ця дівчина стає на коліна і умоляє їх відпустити. Хлопець вийшов з машини і упрашував: «Пожалуйста». І він ще віддав всі гроші з гаманця, які були. Все, заберіть, віддайте права. І я розумію, що орки в ударі, і ми слідуючі. Але люди, які їдуть зі мною в машині, я за них несу відповідальність.
Особливо був епізод, коли мені в машину посадили неповнолітню дитину, дівчину. І на одному із блокпостів представники окупаційних військ задавали мені питання, наскільки мені принципово, щоб ця дівчина поїхала далі. Я говорив, що принципово, що не забувайте, що це дитина в першу чергу. Там досталося мені. Погрожували, били, погрожували, гуділи бормашиною совєтською. Десь вони витягнули з якоїсь там, я не знаю, якоїсь поліклініки. Просто видно, що це їм прям кайф приносило. Після цього в мене величезна неприязнь до стоматології. Я б сказав, навіть така психологічна проблема. Потім, коли я вже прикормив на блокпостах окупантів, я щоразу возив якісь там дешеві сигарети, якісь там конфети, я почав вивозити родини ветеранів АТО, співробітників певних. Я збився на 1200, я прям зошит вів. І я його загубив. Вже коли російські військові зайшли і вже зайняли так місто, коли не можна було вже пересовуватись, то хлопці виїхали. Група «Відьми» після цього вирішує йти в плавні і починають працювати вже як самостійна бойова одиниця. Після їх там чергової операції з'явилась пісня про херсонських партизан. І там такий малюнок, як вони на лодці під'їжджають, на човні під'їжджають, прибирають орків, від'їжджають, тихо прийшли, так все зробили, не спи. Херсона, це зробить не боляче, це буде як сон, твій сон про Херсон. Ну і вони дрейвували від цього. Вони навіть колись запросили, щоб ми їм передали колонку для того, щоб вмикнути, коли вони там будуть проводити операцію, щоб вмикнути «Добрий вечір, ми з України». Тобто, спровокувати таким чином. Це був початок квітня. Наш земляк з позивним «Золотий». Він був один із перших, хто зайшов. І вони вели там бойові дії, розвідку в тил ворога. І я йому розповів 25-го чи 26-го, я вже точно не скажу. Ми вели спостереження за Антоновським мостом і повідомляли інформацію, скажімо так, туди, куди мали повідомляти. І рух по Антоновському мосту був досить незрозумілим, бо колони російські то зупинялись на мосту, то розворачувались, їхали обратно, то кружляли. Я там знайшов дуже важливий трофей. Це була батальйонна рація ціла. Її чи не помітили, чи забули забрати, бо вона була між двома матрасами в МТЛБ. Як вияснилось, ця техніка – це була техніка взвода секретного супутникового зв'язку першої десантної дивізії, полку, щось таке. Я її хвать і тікать. І потім ми залишили її в когось в Херсоні, скажімо так, на зберігання, надіючись, що ця людина не зрадить. Військова розвідка, як узнала, що така рація є, вони казали, що вони дуже охотились за цією рацією, тому що це була батальйонна рація ціла. Ми не можемо тобі наказати, ти цивільний, але якщо ти зможеш привезти її, це врятує дуже багато життів. Я, власне, розуміючи всі ризики, розумів, що якщо мене з цією рацією приймуть, або якщо там в Херсоні уже той, у кого ця рація була захована, уже не на нашій стороні, то я не повернусь. І я їду з розумінням того, що якщо вб'ють, то я загину за добру справу. Мабуть, найгострішою ситуацією, для мене, був випадок, коли в одному із населених пунктів нашої громади, як виявилося, була база гвинтокрилів. Ми чули пересування цієї техніки і чули, як вона відпрацьовує нашу Сокорівку. Я намагалася знайти їх.
Я виходжу на зв'язок, і я оце так до ночі, і ти починаєш перебирати з числа своїх знайомих, з якими ти вже працюєш, чи є у них перевірені люди, які хоча б десь в тому напрямку хоча б орієнтуються. Серед ночі телефонує чоловік із одного населеного пункту, каже, в нас на таку стоїть 4 гвинтокрили. І вони постійно там, вони вилітають на роботу, відпрацьовують і повертаються туди ж. І ми за кілька днів ми вичислили оцей маршрут, яким вони пересуваються. Повідомили про це ми нашим хлопцям, військовослужбовцям. Перевіривши цю інформацію, вони сказали, що вони готові їх відпрацювати. Всю авіацію набагато важче відпрацьовувати, аніж техніку, яка рухається наземним шляхом. Але це наскільки швидко відбувається. Ось мені хлопчина дзвонить там, чи пише, і каже, все, там полетіли. Буквально, я не знаю, 1,5-2 хвилини, і ми вже чуємо, як вони обстріляли Осокорівку. І вони повертаються тим самим маршрутом. І хлопці відпрацювали ті позиції успішно. Якогось на той момент не було гвинтокрилу, туди був прихід, 1 чи 2 були пошкоджені, і 1, здається, лишився цілий. Завдяки системному, регулярному такому підходу до передачі інформації ми отримали реально класний результат. Дуже багато людей, які в селищах підтримували, які допомагали всім, чим тільки можна було допомагати. Тобто без них взагалі вони не вижили там. Був такий період, коли вони розташовувались на краю селища, прямо біля орків. Дійсно у них під носом. Там таке як бомбосховище було зроблено, і людина там собі облаштувала таке фермерське господарство, і хлопці переховувалися певний час там. І, слава Богу, ніхто не здав, вони там робили те, що робили. І були місцеві люди, які допомагали підтримувати цей зв'язок. Тобто, якщо у хлопців не було зв'язку, один місцевий контактував зі мною, як з людиною, яка забезпечувала харчі, одяг, медикаменти, і певну частину те, що їм потрібно було для роботи. Продукти доправлялися зазвичай машиною. У мене був напарник, теж колишній військовий, зараз він служить. Зброю привозили так, з неокупованої території. Дзвонили і казали, є передача, потрібно, щоб ви забрали. Між точкою, коли я отримав цю рацію, і точкою, де я міг спокійно її вже переховати, це було, можливо, кілометрів 7 по місту. І в будь-який момент, якщо б мене зупинив якийсь патруль, а я ще їхав на машині, скажімо так, досить примічательній, якщо б мене зупинили і зробили поверхневий огляд, то я б тут зараз би не сидів. Був випадок, коли нас зупинили прямо в центрі міста. Ми їхали з ринку, там докупали хлопцям яйця, а машина вже була затарена зброєю, і нас просто зупинили буряти посеред дороги проїзної частини. Взагалі немає там блокпосту, просто зупинили. Дійсно, тут був переляк. Ми не були до цього готові. Були питання з приводу напарника. Розумієте, була така легенда, що ми коханці, і от там якісь стосунки. Так от воно і спрацювало. Я доїхав до безпечного місця, там була наша база. Я її переховав. Була рекомендація заховати її в запаску на шиномонтажки. І надіючись, що не будуть машину розбирати до Болтика, наступного дня вирушив з Херсона. Я був впевнений в тому, що я добре її заховав. Чисто? На пол ложись. Коли почались обшуки, затримання людей, це десь квітень вже, так досить активно орки почали ходити по хатах. Тут розуміння було вже, що пізно чи рано все ж прийдуть. Тому була така чітка домовленість про те, що якщо приходять орки, то треба відправити напарнику смс-ку певну. І він уже повідомляє, що все, зв'язку немає, далі по цепочці. Російські військові, вони ж теж все ж таки підготовлені, досить непогано підготовлені. Вони працюють, і ФСБ працює.
Звичайно, відслідковували, звичайно, знали. Остання розмова між мною і відьмою була. Групу треба виводити, бо вже все, вони просто не виживуть, бо їх дуже міцно взяли в оточення. Я майже там кожного дня їздив зі Стаханова до Алчевську, до Брянки, і там все це наблюдав і намагався передати все, що побачив. І з мого балкону можна було побачити два таких підприємства брянківських. Чітко знав, що ці там ангари цих підприємств двох, вони забиті танками російськими. Там же ми тоді вислідили перше ППО російське. Трохи пізніше ми побачили перший панцир 1С. Все це не тільки я передавав, багато людей передавали постійно, кожного дня. Але жодного удару в цій локації тоді не було. Не всі через те продовжили цим займатися. Люди деякі продовжують чекати, деякі зневірюються, деякі агресують. Я скільки послухала нецензурщини, коли от хлопці телефонують з окупації, чому досі не відпрацювали, чому де дрони, де все. Завжди були причини, чому ця техніка не відпрацьовується. Це важко пояснити для людини, котра не жила в окупації, це дуже важко буде пояснити, чому люди радіють вибухам. Ти ризикуєш всім своїм життям, близькими, ти все це передаєш, а нічого не відбувається. Ти залишаєшся сам на сам з ворогом. Ти якби ідейно хотів допомогти, але ти не робив стільки. Тобто, якщо вони про це дізнаються, вони можуть прийти в будь-який момент. Я жив 8 років з відчуттям, що мене ось-ось затримують. 7 липня вони приїхали вночі. Син сказав, що мама, русські приїхали. Я встигла смс-ку відправити. Бачу, що біля дверей такі русські зі щитами стоять. Знаєте, як мітинги розганяють, отак от стоять ніндзя-черепашки. За ними Музальов. Музальов разом зі мною працював на гуманітарному складі Херсонському. А потім допити, обшук. В квартирі було чисто, то зброї не було. Мене вивели у двір, і перший допрос був у дворі. Прожектор так світить. Вони посадили Музальова напроти, і працівник ФСБ питання так відразу. Вони Музальова запитали, а він сидить і розповідає, да, це тітя Наташа, у неї син був в правому секторі, вона сама була в правому секторі. Думаю, все, о чому далі, що ти можеш говорити? Були питання з приводу напарника, де він, що він, говорю, це доросла людина, говорю, я не знаю, він приїжджає, коли захоче, виїжджає, коли захоче. А ну, раз не знаєте, поїхали чекати. Ігор, поїхали чекати. Так ми і поїхали. Коли я віз цю рацію, було 4 жахливих локації, де, мені щось здається, були конкретні садюги. І ця картина має до сих пір перед очима. Перший блокпост. Вони не вірили, що я волонтер. Не может волонтер ездить на БМВ, ты какой-то укроп. Перевірили документи, подивились речі, пропустили. І до абсурду доходило, що блокпост від блокпоста був на зоровому контакті. Тобто наступний блокпост бачив, що мене ось досматрюють, речі витягують, речі досматрюють, документи перевіряють, догола роздівають. Їдемо 100 метрів, і процедура повторяється. Нас привезли на ізолятор тимчасового тримання колишній.
Херсоні. Перший допит там були питання стосовно відьми, що ця людина, знаєте, не знаєте, ну, знаю. Говорю, да, спілкувались, але про партизанську діяльність взагалі, я нічого не знаю, взагалі нічого. І слава Богу, що це так відбулося. Вони мене взагалі не прив'язали до групи відьми. І це, я не знаю, дякують Богу чи кому, не знаю. А потім таки 1,5 місяця взагалі тиша. От про тебе просто забули. Весь час, поки я перебувала в полоні, інформації взагалі жодної не було. Такий інформаційний вакуум, що стосується хлопців. А на той час я не знала, вийшли вони, не вийшли. І це, такий найважчий період, коли ти сам собі щось придумуєш, накручуєш. Це досить важко. Те, що було страшно, це нічого не сказати. Мене змусили достати запаску. Я думаю, це зараз мій на підвал, там же ж опять починається якийсь такий мандраж. І розумію, що ось вона смерті прийшла. Мене там не били, не катували, але ти постійно знаходишся в стані, коли ти чуєш, як стріляють, б'ють, як люди помирають, як людей просто заматують в пакети і вивозять, як гвалтують хлопців на коридорі. У нас в камері була дівчина, колишня поліцейська, а вона така з чоловічим характером, зі стержнем таким. І хлопці поліцейські ходили на неї подивитись, бо більшість з них проходили в неї стажування. Вони приходили подивитись на те, як вона тримається. Бо її теж катували, досить жорстко катували. І вона не зламалась. І хлопцям поліцейським було дуже не по собі. І от вони не могли повірити, що вона не зламалась. Вони перейшли на бок ворога, вона ні. Я подякував всі можливі небесні сили, що мені хватило ума рацію не лежить в запаску. Це для мене було реально порятунком. BMW X3 є чудесна технологічна ніша, про яку я дізнався абсолютно випадково. І ця ніша, в неї добратися без часткового розбору машини неможливо. Тобто це не просто там відкрити багажник або там достати запаску. Це треба знати, це треба знати, що відковирювати. І, власне, я туди її заховав. І це при тому, що я цю нішу знайшов в переддень виїзду в Херсон. Можна сказати, другий день народження. 1 листопада просто відчинилась двері після обіду. Сказала, збирай речі, виходь, все. Без пояснень, без жодного, взагалі, от просто. А виход – це така окрема взагалі історія. Коли ти виходиш разом з людиною, яка на всіх зрадила, і от мене відпустили разом з ним. Ти розумієш, що рядом з тобою зрадник іде. І що тобі доводиться зараз опиратися на його навички, на його якісь знання, тому що вийти без документів, без телефонів, без грошей, і йти по території, де ворог стоїть, це нереально. Перша розмова у нас з ним була вже в Каховці, коли ми доїхали. Говорю, як ти міг здати всіх? Він почав виправдовувати, що в нього були певні задачі, поставлені кураторами російськими. Я була впевнена, я розуміла, навіщо його відпустили, навіщо відпустили разом зі мною. Я розуміла, що хлопці прийдуть, що все одно треба цю людину тримати поруч себе, щоб він був на очах, щоб його можна було легко забрати. Син зустрічав з полону. Для нього шок був такий. Мало того, що я повернулася, тут ще й Музальов приїхав зі мною. Тобто він взагалі просто він не міг розуміти, як це так можливо. Останній блокпост, а там стояли кадировці. І вони мене не взлюбили, бо я їм не розповідав, що робиться в Новоронцовці. І цей раз, коли я їхав,
то кадировці мені сказали, що тобі проїзд запрещен. Така, ну, що мені вертатися? Да, возвращайся. Ти откуда їдеш? Херсон? От в Херсон і возвращайся. Я, та як? Я говорю, да, хорошо. І тут мене краєзнавство врятувало. Це, мабуть, в перший раз, тому що я дуже добре знаю місцевість. І я полями, знаючи кудою, я проїхав і заїхав вже в Новоронцовку. І того ж вечора передав розвідникам цю рацію цілою. Все ж я вперше бачив, коли кремезні військові розвідники, які обвішані всіма обвісами, плясали чунгачангу. Це, знаєте, як там відчуття, ну такого відчуття я не згадаю, мабуть. Це відчуття перемоги, що я допоміг і цивільних врятувати, і себе врятувати, хоча б частково, і рацію, і виконати задачу військову. Як вони мені потім повідомили, вони цією рацією слухали всю авіацію противника на південному напрямку. Дуже багато потерь. Ждали. Ну, я говорю, не зря, ну, звісно, не зря, там величезна допомога. Я говорю, ну, клас. Мені не було страшно. В мене, мабуть, ось цей страх переріс в якусь агресію і ненависть. Я не розуміла, як можна прийти на територію чужої держави і качати тут свої права, там, захоплювати території, чинити безлад серед цивільного населення і вбивати наших людей. Я агресувала, тому не боялася. Я думала про те, що цими діями ми вбиваємо ворога. За допомогою її роботи було знищено не 100 орків і не 1 десяток техніки. Ну, до прикладу, за допомогою роботи її з її агентами був знищений командний пункт, де там були якісь там полковники, генерали з перевіркою приїхали. За допомогою її координації неодноразово були попадання по колонам техніки, по артилерійським батареям, по ребам. Гвинтокрили – це взагалі було там такий якби лаковий кусочок, тому що це авіація, і за ними мало того, що їх локалізувати, їх ще треба і збити, їх ще треба підтвердити збиття. Коли я вже виїхав на постійне проживання на вільну Україну, спротив змінився. Раніше я передавав людям, тепер я був на місці людини, котра збирає звідти інформацію. Згодом це вже перетворилося там в мою службу, тобто я вже почав досить великими обсягами збирати цю інформацію. Все більше і більше людей про мене дізнавалося на Луганщині. Якщо рахувати за 2 роки, от скільки людей взагалі там вийшли зі мною на контакт хоча б раз, то це навіть, мабуть, десь 300-400 людей. Так. І російське телебачення, вони дивні дуже люди, зняли про мене сюжет, про мій телеграм-канал. В зоне боевых действий наводить на цели могут завербованные СБУ-агенты. Как правило, это местные жители, в том числе и подростки. Фотографии с российской военной техникой он отправлял в чат-бот телеграм-канала, который ведет под ником «Восточный», якобы местный житель, ушедший воевать на сторону України. Показали моє фото на всю Росію. Цей сюжет був показаний на Росії 24. Цим сюжетом і там іншими сюжетами вони тільки популяризували мою сторінку в Телеграмі. Дехто взагалі не знав, хто такий Східний, але чим більше вони самі про мене сказали, тим більше людей пізнали про мене, зайшли на мій телеграм-канал, прочитали в описі каналу, що я збираю координати, і почали ще співпрацювати. Тобто, велике дякую за це. От 100% це управління ФСБ в Стаханові, це стадіон Побєда з вагнерами, це Кожвен бивший, МПП 6-го полка, це гостиниця «Донбас». 2 заправки, одна в Брянке, другая в Алчевском, которые использовались в военных целях. Это вот прям 100%, где использовались кадры, которые присланы были мне и переданы дальше в работу.
Головний фідбек, який ми зараз отримали з окупації, це те, що росіяни зрозуміли, що вони на чужій землі. І вони відчувають, що там за кожним їх шорохом слідкують і передають. Вже після полону, вже коли мене звільнили, вже потім хлопці розповідали. Коли мене забрали, 11 липня вони вийшли з оточення. Я не знаю, як їм все здавалося. Дійсно, це єдина група серед партизанських, які працювали, в якій не було 300-х, в якій не було 200-го, які вийшли навіть з оточення без жодних втрат, чистенько, добре. Відразу після того, як вийшли, вони вступили до спецпідрозділу одного, цільною групою. Група працює надалі на Херсонському напрямку. Достатньо активно, нормально працює. Мозальов відбуває зараз покарання. 10 років. Він зробив свій вибір. І через нього постраждало досить багато людей. Дійсно, хлопцям було неперелюбки. Деякі хлопці досі знаходяться в такому стані, що вони не можуть бути повноцінно жити. І все через одну людину, яка просто виявилася слабкою. Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Під час звільнення Херсону я була в Кривому Розі. Звісно, це неконтрольована радість. Херсон – це Україна! І це наскільки втілює якусь надію на подальший позитивний розвиток подій. Я себе не уявляю окремо від рідного краю. Чому я в тому числі погодився очолити розбиту громаду? До лав ЗСУ я приєднався, це був кінець літа 22-го року. У мене є мрія, я дуже хочу вступити просто на ту землю, котру я покинув, побувати на могилах своїх батьків та помститися тим, котрі прийшли до моєї будівлі, котрі забрали в нас все, забрали наші поїздки на футбол в Донецьк з батьком, забрали у нього роботу, забрали в мене майбутнє, взагалі майбутнє нашого регіону і забрали прапори, рідні прапори. Я хотів, щоб вони за це відповіли. Залишатись українцем в голові чи в серці, знаходячись в окупації, це і є спротив, і це вже дуже багато для всіх нас.